Андрій, інструктор з тактичної медицини, показує аудиторії, як скласти турнікет в бойове положення. Сьогодні слухачі курсу – жінки та діти. Програма тренінгу однакова для всіх, говорить Андрій. Демонструє застосування турнікету на верхній та нижній кінцівки. Людей розділяють на пари. Починається відпрацювання. Андрію 11 років. На тренінг він прийшов з мамою та сестрою. Це вже другий подібний захід для хлопця. Запам'ятав майже все, але начебто запам'ятовуєш, а зробити не можеш. Але все це дуже тяжко, начебто і легко, а тяжко зробити в польових умовах. Група відпрацьовує ще один спосіб зупинки критичної кровотечі – тампонаду. Щоб бачити, чи ефективно тампонується рана на манекені, інструктор під тиском подає в неї червону рідину. Добре, хороша тампонада. Наступне, будь ласка. Мама Андрія Наталія також на тренінг прийшла вдруге. Чого я прийшла вдруге? Певно, що прийду іще, тому що практичні навички, їх треба відпрацьовувати. А за один теорію ніби все розумієш, але швидкість, ну, то треба відпрацьовувати. Керівниця навчально-тренувального центру Зоя Філіпова говорить, що з березня 2023 року тренінг пройшли близько 700 людей. Це військові, майбутні військові та цивільні. Кожного місяця кількість збільшується. Зараз липень, ну це така пора, коли у принципі і у місті людей небагато, але до нас приходять і кожні вихідні в нас зайняті. В принципі, у групи набирається і люди приходять, свідомо приходять, коли є вільний час. Тренінг безкоштовний, триває 6 годин. За цей час слухачам також розповідають про виявлення уражень серцево-судинної системи, легенів та алгоритми дій у цих ситуаціях. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.